З 11 травня в Україні послабили карантинні обмеження, дозволили працювати перукарням, магазинам, літнім майданчикам, ресторанам і кафе. Відновили роботу психологи, адвокати, нотаріуси. Чи не зарано таке послаблення карантину? Про це сьогодні поговоримо із заступником головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Олександром Толубаєвим. Вітаю вас, Олександр. Я знаю, що лікарня Мечникова, госпітальна база в Дніпропетровській області, до вас потрапляють складні пацієнти з COVID-19. Як зараз працюєте? Скільки зараз у вас пацієнтів? Лікарня імені Мечникова почала роботу з пацієнтами з підтвердженим COVID-19 9 квітня, коли була доставлена перша пацієнтка до відділення інтенсивної терапії з 1 травня. Зараз в лікарні імені Мечникова перебуває на лікуванні 12 пацієнтів, з них 4 перебувають у відділенні інтенсивної терапії, це пацієнти з важким перебігом захворювання, і 8 пацієнтів у відділенні терапевтичному, з стан яких зараз середнього ступеню тяжкості. Як ви вважаєте, чи не зарано зняли карантинні обмеження? Мушу сказати, що ми, лікарі, працюємо в досить важких умовах. Ми бачимо, що кількість пацієнтів потроху збільшується, і на самих важких пацієнтів доставляють саме до лікарні імені Мечникова. Зараз для надання медичної допомоги пацієнтам з ковідом в лікарні Мечникова задіяно більше 120 медичних працівників. Це і лікарі, і медичні сестри, і санітарочки, і навіть співробітники господарчої служби, які мають забезпечити цілодобове функціонування лікарні. Мушу сказати про роботу адміністрації. Ми робимо все можливе для того, щоб наші співробітники були забезпечені засобами індивідуального захисту, для того, щоб вони мали можливість лікувати пацієнтів і не мали ніякого браку медикаментів та інше. Що стосується, чи не зарано ми знімаємо карантин. Ну, власне, це рішення, якби воно було суто медичним, то, звичайно, для будь-якого медика, для будь-якого лікаря було б непогано, якби була можливість повного розірвання ланцюга інфікування, повного розірвання епідеміологічного ланцюга і можливість ізоляції всіх людей один від одного. Але ми розуміємо, що цього бути не може. Є питання епідеміологічні, є закони епідеміології, які ніхто не відміняв, є питання імунології, є економічні поняття. Тобто ми повинні розуміти, що не може велика країна досить довго перебувати в карантині. Які показники мають сигналізувати, що треба послаблювати карантин, адже відомо, що кожен день фіксується близько 400-500 випадків захворювання на ковід, то, можливо, все ж таки і зарано, якщо такі значні цифри? Карантин, який був введений в березні місяці, напевно, це є наша найсильніша зброя, яка дозволила Україні піти не по сценарію деяких європейських стран, стран Азії або Північної Америки. Ви бачите, що у нас немає такого катастрофічного обвалу епідеміологічних показників, у нас немає переповнених відділень реанімації, у нас немає нехватки апаратів штучної вентиляції легень, і, напевно, це саме тому, що карантин був введений невчасно. Він дозволив розтягнути на наростання прирост кількості пацієнтів і нашій системі охорони здоров'я бути готовими до цього. Які саме показники, ви питаєте? Ну, це, напевно, кількість пацієнтів, яким вперше діагностований діагноз, і кількість пацієнтів, які одужали. Як тільки ми побачимо, що кількість нових пацієнтів буде менше, ніж кількість пацієнтів, які одужали за добу, це буде казати про те, що ми пройшли пік, про те, що ми йдемо до спаду пандемічних показників. Ви б як лікар порадили, до якого часу носити маски і ось такі індивідуальні засоби захисту? До якого часу? Коли вже там буде кілька десятків хворих в Україні? Чи за якими такими ознаками треба зрозуміти, що вже не треба ці засоби індивідуального захисту? Знаєте, я думаю, що поки будемо носити, поки у нас є пандемія і поки вона ще не пішла на спад. Ви розумієте, що вірус досить небезпечний, досить рано розслаблятись психологічно і відчувати, що все вже минуло, коли все зовсім не минуло. Тому я дуже раджу всім дотримуйтесь безпеки своєї, безпеки своїх оточуючих і носіть маски, носіть рукавички в місцях масового перебування людей.
Чи можна людині, яка не хворіла на ковід та не контактувала з хворими, пройти безкоштовно ПЛР-дослідження? Хочу про це сказати, що все повинно бути відповідно до ресурсів, до можливостей, які є. Зараз в Дніпропетровській області працює дві потужних лабораторії. Це лабораторія лікарні імені Мечникова і лабораторія лабораторного центру обласного, які роблять досить велику кількість обстежень на добу. Якщо на початку пандемії, початку захворюваності в Україні, ми робили 50-60 тестів на добу, робили це в одну зміну, то зараз ми вимушені працювати. Лабораторія працює цілодобово. Ми робимо дві постановки за добу і проводимо майже 100 обстежень ПЛР. Фізично зробити більшу кількість лікарі не можуть, тому що є якісь межі. Це межа. Зараз лікарі, фельдшери працюють на межі своїх можливостей. Скажіть, будь ласка, у нас багато є людей, які просто контактують з великими потоками, з масами людей. Це касири, це працівники пошти, це журналісти, які, можливо, вони не знають, контактували вони з хворими на ковід чи не контактували, а просто перевіритися для себе. Тобто вони, як їм діяти взагалі? Якщо їм така... звертатись до свого сім'ї. Пояснювати ситуацію, да, і просити допомоги. Так. Да? Зрозуміло. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас у студію. Про карантин та його послаблення у студії відкритого говорили із заступником головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Олександром Толубаєвим.